Тату, не п'яцяє. Угу. Яке то зараз плюне. Інде нема лого на мура, підеш і а вони подойдуть прямо до нього. Ти станеш із боку так А хочеш. не вкусить? Ні. Не вщипнуть? Їсти зараз вержем Геркулес. Яке стане? Подивись, так не. Ти з бику впевнений, копачі рища в ході. Ага, туй. А тут собі так по кругу, де хочеш, іди там. Тут має велика вода гендери, напроти твої верби, там яма на зимівку. Ну так там і метати. Ту її в меч таки. Де ти її кормиш? Де її мечеш їсти? Ту її в мечу, за цим боком по пілярищі. Ту її май. Не ходи, не блуди, не де. І меч, і буде сидіти, де цього. Я би то брати всім на уді. Тату, Угу.